на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. І для вас працює Світлана Вовк, за операторським пультом Денис Вакар. Сьогодні до нашої студії завітав віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко. Я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Давно вже запрошували, насправді, ще під час карантину, такого жорсткого, скажімо так. Так, шановні слухачі, думаю, що ви зрозуміли, ми сьогодні розглянемо дві історії, так би мовити, дві сторони шахів, які якраз ось є в нашому Миколаєві. І перша сторона, я пропоную розпочати з гарної новини, так, що в Миколаєві відбувся всеукраїнський шаховий фестиваль «Шлях до майстерності». І ви якраз зазначили у себе на сторінці у Фейсбуці, що це наймасовіший та найскладніший за організацію фестиваль за останній час. Так, дійсно, ми провели такий чемпіонат, фестиваль «Шлях до майстерності». Дуже багатьом подобається ця назва. Насправді, ну, воно так звучить, вона, знаєте, вона так, дуже як добре звучить. Латинський вислів «per aspera ad astra», так? Так. Крістерне до зірок. Щось в цьому є. Це вже традиційний фестиваль в Миколаєві, ми його, ну, скажімо так, років 10 проводимо. Як він народився, тому що тут цікава історія, у нас завжди були традиційні фестивалі і «Шахові надії України» у червні, і «Інгульські мости». Також, це саме, де Миколаїв є організатором і запрошує з інших міст та країн, правильно, да, шахістів? Так, саме так. Ми проводимо багато років. Якщо казати про там «Інгульські мости», то це з 2003 року вже такому фестивалю 17 років. В цьому році, звісно, були корективи, і ми багато турнірів не провели. А от «Шлях до майстерності» народився у липні, тому що не було турнірів свого часу у липні. Багато людей відпочивало, і ми спочатку започаткували турнір з нормою майстра спорту України. І тому що такий турнір був якби головним, то інші турніри, вони собою особлювали такий шлях до майстерності. Тому така й назва. Ну, дійсно, 170 учасників з 15 областей України і навіть дуже, дуже сильний шахіст з Білорусі, з Вітебська приїхали до нас позмагатися. Треба сказати, що я наголошую на цьому, що дуже складний турнір був з організаційної точки зору, тому що ті карантинні обмеження, ми дуже серйозно до цього відносимося як організатори, і ми не можемо дозволити собі якісь тут такі, ну, насправді, відношення, знаєте, зухвали. Зі світлин видно було, що діти прийшли в масках. Так, були всі, всі в масках, ці норми дотримані, карантинні. Норми карантинні, навіть ми там вираховували квадратні метри, щоб все було як найкраще. Ну, тут треба сказати, що нам допомагала дійсно міська влада, і об'єктивно тут хочу похвалити мера нашого Сінкевича за те, що вони знайшли таке приміщення в палаці творчості учнів, керівництво цього палацу, управління молодіжної політики, всі переймалися нашим чемпіонатом і допомагали нам всебічно. Не тільки там приходили на відкриття, закриття змагань, відкривали, що, там розрізали стрічку, розрізали, як то зазвичай буває, так? А от насправді щоденно ми були в телефонному режимі, вони питали, чи всім все подобається. Ну, якщо так сказати, от я похвалив міську владу. Треба сказати, що такі чемпіонати взагалі, вони економічно вигідні для будь-якого міста. Ну, що, по суті, ми приймаємо туристів. Звісно, це, якщо масштабувати такі речі в будь-якому виді спорту або культури, то до нас в місто приїжджають люди, які сплачують таким чином за проживання, харчування, і в нашому місті з'являються додаткові гроші. Тому такі фестивалі, вони корисні не тільки нашим шахістам,
а взагалі містянам для того, щоб... До речі, я думаю, що про це дуже важливо якраз розмовляти, доносити це до інших, тому що дуже часто, коли ми розмовляємо за якісь змагання, ось цю сторону якраз не враховується. Враховується, що ось приїхали, там перемогли, або навпаки, і поїхали, і все. Це насправді теж, це ж наша економіка, і таким чином її підняття там на хоча б невеличкий рівень, ну, це непогано насправді. Це треба масштабувати. Я гадаю, що будь-яка влада має це розуміти. Розкажіть, будь ласка, на яку категорію вікову взагалі був розрахований цей всеукраїнський фестиваль шахів і як готувалися, тому що зрозуміло, що був жорсткий карантин, коли всі сиділи вдома. Ну, насправді шахи така гра, коли вона, говорить, всім возрастам покорна, і грають в неї діти, і дорослі. Вікових обмежень у цьому фестивалі не було, були рейтингові або обмеження за розрядами. Фестиваль складався з трьох турнірів А, Б, С. Найголовніший – це турнір А, в ньому брали участь міжнародний гросмейстер наш миколаївський Віталій Сівук, який, збігаючи наперед, скажу, посів друге місце, хоча був рейтинг фаворитом. Багата кількість майстрів спорту, кандидатів в майстри спорту. Турнір Б – це першорозрядники та другі розряди, а турнір С – це шахісти, здебільшого початківці, перший юнацький розряд та третій розряд. Ну, переможцем головного турніру став вихованець Миколаївської шахової школи, який... Це приємно. Ну, який сьогодні представляє Вінниччину. А, навіть так. Да, навіть так. Ну, це вже... Перетягли. Професійна кар'єра шахіста, вона така, скажімо, там, де більше є допомога фінансова, змагання сплачують шахісту. Він молодий шахіст, це Владислав Ларкін, міжнародний майстер. Друге місце, я вже сказав, Владислав Сівук, міжнародний гросмейстер. І третє, майстер Фіде, миколаєвець Андрій Левіцький, але... Він теж зараз залишає наше місце, бо буде навчатися за кордоном. Шахи йому в цьому, до речі, допомагають, тому що він має міжнародне звання, його охоче приймають вищі навчальні заклади інших країн. Насправді дуже шкода, коли Миколаїв покидають такі люди, так, які можуть, по суті, прославляти наше місто, але принаймні про те, що будуть колись там казати, що відомий шахіст родом з Миколаївщини, з Миколаєва, ну це вже щось значить. Велика кількість дійсно молодих шахістів залишила за останні роки наше місто. Я думаю, не тільки шахістів, ми бачимо ситуацію, що... Багато кількість виїжджає в інші міста, нам залишається лише робити тут, в Миколаєві, такі умови, щоб люди залишалися. Ви... Або принаймні приїжджали до нас в гості. Так. Ви дуже слушне питання задали про підготовку шахістів, особливо юних, під час карантину. В цьому плані шахам дуже повезло, тому що інтернет, він... навіть кажуть, створений для шахів. Шахи перейшли в інтернет, і змагання шахові, і тренування. Тому свою спортивну форму, суто шахову, не фізичну, шахісти не втратили, і готувалися. Той, хто добре готувався, той краще якраз показали результати. Показав результат. Тому якихось тих проблем, які є в інших видах спорту з підготовкою, ми не мали під час карантину. І це тобто, є... в принципі, якраз цим проблем не було і не мало позначитися якраз на успішності. Воно позначилось би, якщо б дитина або доросла людина, вона просто лінувалася і забила, скажімо так. Та дитинка, яка працювала над собою, яка працювала з тренером, яка вивчала там шахові книжки або відео з інтернету, вона результати показала дійсно хороші. Тому загальна така порада всім. Якщо ви працюєте над собою, то результати прийдуть до вас. Сподіваюся, що цього року ще обов'язково будуть змагання, і миколаївці, можливо, навіть зможуть прийти і повболювати, тому що розумію, що зараз за карантинних обмежень на це немає нагоди, там можуть десь тільки, до речі, батьки допускалися, ось, чи вони десь там стояли на вулиці і чекали? Ну, я маю сказати, що взагалі на наших змаганнях батьки не допускаються будь-коли.
карантин чи не карантин. Справа в тім, що батьки шахістів, та й будь-які батьки, вони так переживають за своїх дітей, і вони є такі емоційні, що навіть їм краще не бачити, як дитина грає, або там втратила фігуру, або якогось пішака важливого, то будуть наші батьки трагедія там хопатися одразу, за голову. Вони чекають здебільшого своїх дітей десь біля турнірного залу, а потім вже ці партії розбираються з тренерами, батьки вже якось більше як менеджери виступають, які допомагають або поразку перенести, або похвалити за хорошу гру. Тому, а зараз, тим більше з карантинними всіми речами, до турнірної зали не допускаються навіть глядачі. Я не можу, тільки учасники, так? Так, я не можу сказати, що колись там була велика кількість глядачів в Миколаєві на шахових змаганнях. Все ж таки це такий вид спорту, який треба перш за все знати правила, розумітися на цьому, як ходять, не тільки як ходять фігури, а за якими законами, чому саме так. Тому людина не підготовлена, навіть там на якомусь примітивному рівні, вона просто не зрозуміє, що відбувається за доскою. Якщо ми на футбольний матч можемо вперше прийти і зрозуміти, що треба загнати того м'яча у ворота, тільки форму хай підскажуть, і хто той дядька-суддя, це перше питання на футболі. Але все ж таки ви зазначили, що і до карантину миколаївці не так приходили, як підтримати, так? Наскільки це необхідно, чи навпаки це було, ну, буде заважати, якщо таке буде? Ну, шахові змагання, вони проходять за цілковитої тиші. Ми намагаємося таку створити атмосферу для шахіста, тому що коли шахіст в спокійному такому состоянні, значить, він думає, він, якісь в нього там думки, щоб краще високі, сконцентруватися на завданні, да, так? Тому тут краще не заважати. Не так багато часу залишається до завершення програми. Хочеться ще зачепити, ось, як я зазначила, іншу сторону шахів у Миколаєві, а це саме шаховий клуб, який ось розпочався, як відомо, в липні ремонт шахового клубу в 2018 році, закінчився, мав би закінчитися, хотілося б так, ще у грудні 2019 року, і навіть я коли проходила повз і побачила навпроти якраз, що ось завершення робіт 2019 року, хтось дописав ручкою, где. І дійсно, де той ремонт, де ці будівельники, тому що скільки разів я проходила повз, жодного будівельника я там не бачила. Це дуже болюча тема для всіх шахістів нашого міста, і на цю тему звертали увагу і керівництво Федерації шахів України, листувалося, було листування з губернаторами, нашими очільниками ОДА. Я хочу сказати, що те, як проходить той ремонт, не жодної критики не витримує. Тому що дійсно всі строки порушені. Наразі там освоєно 14 мільйонів гривень. От те, що миколаївці вже можуть бачити, пройти там по Флотському бульвару, це 14 мільйонів гривень коштує нам з вами, наших податків. Це ж не з неба воно береться. І зараз обласна рада, цей об'єкт, шаховий клуб, він знаходиться на балансі Миколаївської обласної ради. Обласна рада, депутати виділили ще ж 10 мільйонів. Тобто загально... Але я так розумію, що вони їх кудись потім перерозподіляють, де вони на діваються. Сьогодні проходить експертиза. 600 тисяч гривень сплачено за якби коригування вартості, коригування бюджету. Там є така термінологія, тут я не є фахівцем, треба сказати. Там люди, які є експертами або проектувальниками, вони проводять відповідні там заходи, експертизи для того, щоб вийти на новий тендер. От буде оголошений новий тендер, нам обіцяють... А коли він має бути оголошений? Нам обіцяють, що як тільки буде підписаний експертний висновок, 21 серпня, це за останніми даними, буде оголошений тендер. Ну, а далі, ви знаєте, всі ці тендерні процедури, вони довготривалі, місяць, не менше, тому я прогнозую, хоча там наші очільники там області, влада кажуть, що у нас до кінця року закінчиться ремонт, я прогнозую, що його не буде. А ми тоді поспілкуємося після того, як оголосять тендер, обов'язково ще на цю тему. Пане Дмитро, я дякую за те, що завітали, шановні слухачі, хочу нагадати, що це була програма «На всі 100». Залишайтесь з нами, з вами була Світлана Вовк.
100% енергії ранку.